Привіт, з вами Андрій і продовжую роботу над безпілотником A10 Thunderbolt 2, або як його ще називають Warthog, а для друзів просто Hawk. В цьому відео буду фарбувати планер та усі деталі, що увійдуть у фінальну збірку моделі. Фарбувати A10 в типовий двохколірний камуфляж буде скучно, тому вирішив знайти щось екзотичніше. Після пошуку та тривалих роздумів зупинився на чорно-білому триколорі. Не думаю, що такі літали в реальному житті, але, як казав у минулому відео, хто ж нам заважає фантазувати. Перш за все покриваю модель акриловим ґрунтом, щоб забезпечити хорошу адгезію для фарби, і чорний ґрунт, тому що в цьому відео хочу поекспериментувати з новими для себе техніками пришейдингу та шейдингу. Забув на попередніх етапах пофарбувати колодці шасі, тому приходиться це робити вже після ґрунтування. Нічого страшного в плані якості, але довелось трохи потратити часу на ті всі підготовки. І щоб не залити відсіки фарбою на наступних етапах, готую маски старим методом. Це штриховка олівцем, щоб проявились контури, і тоді лише залишається вирізати маски відповідної форми. Для грубої роботи зазвичай використовую аер з соплом 0,8 мм, для більш точної переходжу на інший з соплом 0,25 мм. Різниця в тому, що сопло більшого діаметру дозволяє розпилювати більшу кількість фарби на велику площину за маленький період часу, а менше сопло навпаки дозволяє працювати делікатніше на невеликих участках. Пришейдинг наношу сильно розведеною білою фарбою. Пропорція орієнтовно 30% фарби та 70% розчинника на основі спирту. Мета даного кроку – досягти контрасту між розшивкою, клепкою і панелями. На наступних кроках це дозволить досягнути трохи кращої неоднорідності в тонах від панелі до панелі. Додатково наношу тонкі слої пісочного кольору в парі з іржаво-коричневим, щоб виділити окремі участки в нижній частині літака і додати трохи більше віку літаку. Участки вибираю такі, де потенційно може скупчуватись бруд та пил. Також фарбую лопасті двигуна в темний метал та маскую, щоб не задути світлою фарбою. Без циркульного ножа під рукою доводиться вирізати диски ножницями та підправляти нерівності новими слоями скотчу. Після цього наношу світло-сірий на повітрозабірник та оптічник. Окей. Все, що було до цього, це була підготовка. Тепер час за нанесенням камуфляжу. Підбираючи фарбу по кодах, розумію, що не маю відповідних кольорів в арсеналі, тому буду замішувати сам, я ж у мами інженер. За основу братиму 307 фарбу від Hobby Color та зніматиму холодний відтінок світло-сірим. І висвітлюватиму тон білим. Це буде основний колір. Темніший сірий буду робити на основі того ж 307 з додаванням темно-сірого під номером 305 і з невеликим відсотком базового сірого. Для створення найтемнішого відтінку за основу візьму чорний під номером 452. Замішуватиму усі кольори в пластикові флакони з носиком ємкістю 5 мл.
Після проведення нескладних алхімічних операцій отримую 3 відтінки сірого і обов'язково до кожного флакону додаю по кілька крапель лубриканта, щоб фарба не налипала на кінчику голки аера. Після чого настає кропіткий етап фарбування кожної панелі. Вирішив покрити усю модель в базовий колір, а наступні кольори камуфляжу наноситиму поверх, щоб не заморочуватись. Основне правило в даній техніці – це рідка фарба, яку варто наслоювати хаотичними рухами так, щоб мінімально перекривати шви. Дану ідею підкинув Максим Педан з українського форуму моделістів bmforum.com.ua, за що велике дякую Максиме. Якщо цікавитесь моделізмом чи поки приглядаєтесь, рекомендую відвідати форум, на якому є чимало однодумців з величезним досвідом, котрі завжди підкажуть, що та як моделісту літаків, танків, автомобілів, мініатюр, кораблів, підводних лодок тощо. На форумі створюється чимало нових тем з процесами побудови моделей, і там же можна переглянути кілька моїх попередніх літаків. Тому вітаю! Перед тим як пофарбувати двигуни, маскую зону наближену до лопастей, щоб зберегти нанесений світлий колір. Маючи модель в базовому кольорі, можна приступати до нанесення камуфляжу. Для цього переміряв саму модель та збільшив референсну схему. Моїм завданням тепер буде прикрити масками ті участки камуфляжу, які мають залишитись найсвітлішими. Блютак в даному випадку незамінний для безболісного кріплення паперу до моделі. Перед нанесенням темнішого сірого знову роблю пришейдинг розшивки, щоб все було як по книжці, з тінями, модуляцією і куртизантками. Малюючи крила, вирішив рухатись по всій моделі поступово, малими кроками. Це мені дозволило краще фокусуватись на окремих частинах літака, та не треба було переживати, що десь може з'їхати одна з масок, яку потім буде складно поставити на своє місце. Особливо, якщо би мова йшла про фюзеляж. Основною перевагою даного підходу є те, що до існуючих масок можна доклеїти нові та безпроблемно перейти до нанесення третього кольору камуфляжу, без жодних зміщень, наслоювань чи задувів. Чому двигуни досі не приклеєні, спитаєте ви? Це щоб мати вільний доступ до фарбування корми, фюзеляжу та самих двигунів.
Коли завершу з камуфляжем на двигунах, тоді їх можна буде вже приклеїти намертво та підмалювати сам шов. Такий процес буде простішим, ніж пробувати рівномірно задути камуфляж в обмеженому просторі. Фронтальну частину фюзеляжу залишив на кінець, а трохи відступив від референсної схеми та вирішив пофарбувати накладку кабіни в чорний колір. Думаю, буде виглядати круто. Спочатку хотів зробити суцільний чорний від гармати до накладки кабіни. Та результат мені не сподобався, літак почав виглядати як спортивний тапок. Виправив перефарбовуванням. Як бачите, двигуни вже на місці, а отже час додати трохи металу. Бо якщо був вибух, то ближче до місця удару має проявитись метал. Знадобиться срібний металік, трошки ретардера, щоб фарба не засихала надто швидко, і трошки розчинника. Наносити пошкодження буду за допомогою кавалка губки. Техніка називається спонж. Спершу макаю кусок губки у фарбу, тоді прибираю надлишки, промакаючи губку в папір, і коли вона майже не залишатиме слідів, можна почати наносити металік по контуру дири. Щоб імітувати відслоювання ґрунту, використовую білу фарбу, її наношу на краї металу, де має бути перехід до фарби. Додаю чорного пігменту до картини, щоб проявився хаос та бруд від Кіптєва. В даному випадку наношу пігмент в мокрому вигляді і розтираю за допомогою мокрої кісточки та сухої вушної палички. Результат готовий лише частково, решту роботи зроблю на етапі везерінгу у наступному відео.
Завершальним етапом буде закріплення фарби глянцевим лаком, і я нарешті знайшов для себе лак, який мене не засмутив. Це лак від Hobby Color. Універсально розводиться спиртом, прекрасно дується та рівномірно покриває поверхню. Жодних роз'їдань фарби, кракелюрів чи скочування в плями. Покрив модель в 2 тонкі слої, та на цьому можна залишати модель в спокої до наступного відео. На цьому у мене все. На черзі нанесення декалей, старіння моделі та фінальна збірка. За кілька тижнів поділюсь новим відео. Дякую усім, хто додивився до цього моменту, успіхів вам та до нових зустрічей!